Перевірити, як освоїли кошти, які на ремонт стадіону виділили з обласного та державного бюджетів. Під час робочого візиту на Стрийщину народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Цимбалюк та перший заступник голови Львівської облради Євгеній Гірник оглянули стадіон «Сокіл», на якому саме тривають ремонтні роботи. Тут вже встигли оновити футбольне поле, на черзі капітальний ремонт волейбольного майданчика та трибун. Облаштували також і легкоатлетичні сектори. Доріжки з секторами дасть змогу нам сертифікувати і проводити чемпіонат України. Рівень чемпіонату України. Заради таких амбітних цілей працювали швидко. Перший етап робіт завершили за півроку. Було виділено 27,5 мільйона, 15 мільйонів пішло з державного бюджету, 7 мільйонів пішло з обласного бюджету, 5 мільйонів із місцевого бюджету. І я тільки хочу сьогодні подякувати Михайлу Михайловичу і Євгену Володимировичу за те сприяння, яке вони нам надали. Сприятимуть розвитку спортивної Львівщини й надалі. Михайло Цимбалюк та Євгеній Гірник пообіцяли, що й наступного року з обласного бюджету на завершення ремонту виділять щонайменше 5 мільйонів гривень. Ми, як команда «Батьківщини», у місцевій раді, в обласній раді, а також у Верховній Раді будемо робити все для того, щоб кошти не розпилюватись, а щоб саме підтримувати пропозиції місцевих рад і розвивати там, і допомагати тим, хто щось робить. Насправді, я сьогодні переконався, що тут роблять. Опісля Михайло Цимбалюк поспілкувався з журналістами, окреслив основні проблеми, які намагаються розв'язати у партії «Батьківщина». Перш за все, депутатів обурює ціна на газ для населення. Кажуть, наступного року пропонуватимуть створити комісію для перевірки діяльності «Нафтогазу». Ми зробили запит «Нафтогазу». Дайте відповідь, скільки коштує собівартість українського газу, скільки коштує куб. Офіційної відповіді нема. У партії «Батьківщина» планують ініціювати низку змін, зокрема підвищити мінімальну пенсію до 4 тисяч гривень, знизити ціну на газ. А ще ми готуємо пільговий новий курс, який розроблений був командою «Батьківщину», дає можливість, щоб деяким видам бізнесу або одноосібникам, або тим, хто є приватним підприємцем, на декілька років потрібно взагалі зняти оподаткування, щоб дати можливість їм стати на ноги. Реорганізовуватимуть й структуру партії. 2022-го створять партійні осередки у новостворених районах. Залучатимуть до роботи в них молодь.